Ви також хочу вашу цитату навести про українську владу. Ви казали, що це ці самі люди, это те же люди, позволяющие ныне России контролировать значительную часть нашей економіки. Так. На превеликий жаль. Ну, далі ви додали, що, мовляв, хіба ви чекаєте від канібала, що він стане вегетаріанцем, так? Це ви про кого казали? Це, по-моєму, я писав пост по справі Фейсбуці? Бубенчика, так, того, якого намагались притягнути до Там відповідальності. були ще й за те, жорсткіші що фрази, він але... нібито стріляв в беркутівців під час Майдану. Я можу пояснити, чому я так сказав, тому що я реально бачу сьогодні величезний вплив Російської Федерації в практично всіх сферах суспільних і державних. Це і релігійна, і медійна, і культурна, і, зокрема, економічна сфера, де по сьогоднішній день велика кількість бізнесу і навіть стратегічно важливих об'єктів належить Російській Федерації. Про конкретні говорили людей, там про Труханова, який має російський паспорт, чи про кого? Труханов в тому числі. Але це ж люди посил Труханова організували нещодавно напад на військовий аеродром в Одесі, на стратегічно важливий для всього півдня України, не тільки для Одеси. Крім того, як вони організували, що це було? Є у нас мережа торгівельних центрів, Сіті-центр називається. І Міністерство оборони зверталося декілька разів до міської влади з вимогою закріпити остаточне право користування землями військового призначення за Міністерством оборони. Це прохання було проігноровано. Натомість частина земель військової частини, де розташовано військовий аеродром, протизаконно було передано компанії, яку тримає Сіті-центр. Сіті-центр належить Галантерніку, це прямий бізнес-партнер Геннадія Труханова, який пов'язаний з російською мафією. По ним, власне, було нещодавно розслідування на BBC, дуже гучне. І в один з днів прийшли особи, яких прийнято називати в народі тітушками, озброєні в масках, в спецодягу, знесли паркан військової частини, посунули його, захопивши 20 соток землі, вступили в конфлікт з військовими, застосовували проти них силу, і на це немає жодної реакції правоохоронних органів. Ще один приклад. Одеське обленерго, яке відповідає за постачання електрики по всьому регіону, належить сьогодні російському олігарху Бабакову. І нещодавно Приморський райсуд Одеси у власність цього ж Бабакова, який напряму пов'язаний з президентом Російської Федерації Путіним, передали ще готель «Юність», великий об'єкт нерухомості на Французькому бульварі. Приморський суд Одеси декілька місяців тому весь новий привоз, величезний комплекс будівель, передав у власність російського Сбербанку. Це дуже небезпечно. Це страшні речі. Це один з важелів впливу сьогодні на Україну. Це я кажу тільки на прикладі одного міста. Але Геннадія